А це ось красномовне фото, зроблено цього тижня у Києві. На асфальті працівник прокуратури Подільського району столиці. А поруч із ним гроші. Вони висунулися з пакету. Там було 150 тисяч доларів. Генпрокуратура та СБУ заявили, що це хабар, на якому й погоріли заступник прокурора району та рядовий прокурор тієї ж контори. 150 тисяч доларів – величезна сума, насправді, втім, навіть вона – дрібниця для антикорупційного бюро, яке ніяк не почне діяти в Україні. Там, в шухлядах, лежать куди більш вагомі справи. Цього тижня нарешті призначено антикорупційного прокурора. Чи зрушить це справу з мертвої точки, розбирався Володимир Соколов. Діамантові прокурори, міністри-хабарники, продажні судді та нечисті на руку народні обранці. Чого їм чекати від нового антикорупційного прокурора? Я є людина Назара Холодницького. Наскільки він незалежний від генерального прокурора? Такого першим може посадити. Його обрали з понад 300 кандидатів і після гучних скандалів у конкурсній комісії. Інтрига тривала до останнього. У фінал вийшли не ті, на кого ставила влада. 30-річний Назар Холодницький і 31-річний Максим Грищук. Далі право вибору було за генеральним прокурором. Він віддав перевагу Холодницькому. Кандидат юридичних наук, родом зі Львова. Я вас щиро вітаю з цією високою посадою. Дуже відповідально. І впевнений, що ви з честю справитесь з тою величезною відповідальністю, яка зараз з цієї хвилини лягає на ваші плечі. Призначення антикорупційного прокурора та й загалом створення спеціалізованої прокуратури – одна з ключових вимог для безвізового режиму України з ЄС. Від нового органу насамперед очікують боротьби з корупціонерами у вищих ешелонах влади. Їхня підслідність – це топ-чиновники, да, політики, правоохоронці, судді і вище військове керівництво. І тут, кажуть експерти, руки у Холодницького розв'язані. Попри те, що він заступник генпрокурора, має повний карт-бланш в ухваленні рішень. Ви на сьогоднішній день, по суті, по всіх моментах зрівняний з генпрокурором. Навіть краще. Він не має такого домоклого меча, так? Щокін від президента напряму. Але чи стане Холодницький грозою корупціонерів? Одні називають його темною конячкою, а інші закидають, що він – людина системи. З 2006 року працював помічником і старшим прокурором у прокуратурі Київської області, яку очолював одіозний Юрій Гайсинський. А у 2014-му був старшим помічником першого заступника генпрокурора Миколи Голомші, якого звільнили через закон про люстрацію. Це привіт народним депутатам і коаліції, які прописали в закон вимогу 5-річного стажу роботи в прокуратурі. Тобто не прокурорських на конкурсі не було в принципі. Водночас сам Холодницький запевнив, що ні з ким не пов'язаний і ніякої протекції в прокуратурі немає. Звичайно, що різні інсинуації починаються. Люди дехто не може зрозуміти, тому що привикли так все життя жити, що хтось повинен бути чийсь. Шукайте далі, не знайдете. Я є людина Назара Холодницького. Не менш сенсаційним стало призначення його першого заступника – кіборга Максима Грищука, який пішов добровольцем на війну і 5 місяців захищав Донецький аеропорт. А до того працював у прокуратурі Львова. Кандидатуру свого головного конкурента під час конкурсного відбору запропонував сам Холодницький. Ви завжди можете розраховувати на тверду мою політичну волю. Парасольки від цих розслідувань немає ніхто. Працюватиме антикорупційний прокурор у зв'язці з керівником антикорупційного бюро Артемом Ситником. Генпрокуратура ще кілька тижнів тому була готова їм передати понад 260 справ щодо зловживань та корупції у вищих коридорах влади. Тут і гучна справа екс-лідера фракції партії регіонів Олександра Єфремова, колишнього міністра юстиції Олени Лукаш, нардепа Ігоря Масійчука та інші, які зависли в повітрі. Він мусить розуміти, що і за його діяльністю, і за діяльністю директора антикорупційного бюро Артема Ситника зараз буде спостерігати вся країна. Занадто великі очікування. І тому безрезультативна робота, чи малорезультативна робота, так, може коштувати їм, в принципі, кар'єри на все життя.
Серед першочергових, які мають розслідувати нові очільники, у Центрі протидії корупції називають справу нардепа Миколи Мартиненка, порушену проти нього в Швейцарії за підозрою у хабарництві та відмиванні грошей. От справа Мартиненка взагалі очевидна. Вся доказова база вже налить на руках. Береш і сажаєш. От я чекаю, яка буде реакція спецпрокуратури і антикорупційного бюро по Мартиненку. Перших результатів фахівці очікують вже за кілька місяців. І як взірець наводять роботу румунського антикорупційного прокурора, який за корупцію посадив найбагатшого олігарха країни, екс-мера одного із міст і навіть колишнього прем'єр-міністра Румунії. Якщо буде по першим за справам звинувачений вирок суду, їм повірить суспільство. Їм просто повірить суспільство. І тоді з цією довірою вони можуть робити дуже багато. Але якщо вони знову ж таки доведуть справи, які потім будуть розвалюватися, віри не буде. І довіри теж. Щоправда, чимало залежить не лише від новопризначеного прокурора, а й від суддів, які за останні 2 роки не винесли жодного обвинувального вироку високопосадовцям. Більшість підозрюваних випущені під домашній арешт. І навіть показові гучні затримання на засіданні уряду та в стінах парламенту закінчилися пшиком. Ситнік вже заявляв, що вони зосередяться на судах. І я з ним абсолютно з цим погоджуюся, що суди це треба чистити в першу чергу. По-перше, щоб суди були боялися з одного боку, а з другого боку просто-напросто вичистити від недобросовісних суддів. Ще одна проблема – зарплата працівників антикорупційних відомств. Згідно з законом, їхній оклад має становити близько 30 тисяч гривень. Але Кабмін заклав їм у держбюджеті на наступний рік відповідно до можливостей казни. А це може бути і 5 тисяч гривень, і навіть менше. Назар Холодницький вже б'є тривогу. Де обіцяні гроші? Не можна ефективно боротися з корупцією, коли отримувати зарплату у 100 чи 200 доларів. Це об'єктивна істина. І це тоді не буде жодного стимулу в людей, які фактично ризикують на своїх роботах, на своїх посадах. Не буде жодного стимулу тоді показати реальні результати. Для того, щоб показати країні реальний результат, у Холодницького є цілих 5 років. Саме на такий термін він призначений на посаду. Але якщо до квітня його ще може звільнити своїм наказом Віктор Шокін, то потім вступає в силу новий закон про прокуратуру, який позбавляє генпрокурора такої можливості. Володимир Соколов, «Факти тижня».